Я знаю, міг не казати, і так видно. Але я зрозумів, що я був абсолютний дурень, що не записувався в спортзал раніше. І зрозумів, в чому суть? Чому зараз всі мужики масово почали доглядати за своїм тілом? Це неправда. Наступна пісня якраз розкриває причину, чого всі мужики ходять в спортзал. Великі, маленькі, всі дуже гарні, тут класно, капець, не стій, не стій, не стій.